Замість живої ялинки вдома на Новий рік можна поставити чимало красивих святкових атрибутів. Це доводили школярі на виставці-конкурсі «Замість ялинки – зимовий букет». Наприклад, 14-річна Діана, що приїхала з Лановецького району, сьогодні презентує дідух у номінації «Дідух – різдвяний дух». Разом із дітьми зі свого гуртка дівчинка працювала над створенням різдвяної прикраси майже щодня впродовж 2 місяців. Розповідає, найважчим для усієї команди було сформувати дідух. Діана каже, цьогоріч приїхала на виставку-конкурс здобути перемогу. І щоб виготовити дідух, брали стеблини пшениці і формували основний сніп – голову. Оздоблювали вінком, сплетених з різних плетінок – двокінцівка, зубчатка, рогожка, 4-кінцівка, 6-кінцівка, косичка. Руки сформували жита і вівса. Зі стеблин з лакових культур зробили спідницю. Руки і спідниці оплели плетінкою зубчатка. Груди шахматкою. На долонях сидить голуб миру. Андріана зі скала та участь у виставці бере 2-й рік поспіль. Сьогодні представляє різдвяні вироби скалицького будинку школярів. Наприклад, ось цей годинник ми робили тиждень. Було дуже багато викладено на нього зусиль, дуже багато учнів було. Це так, як є сувенір, і ми використали природні матеріали – шишки, мішковину та пінопласт і оздобили його декором. Усі роботи в більшості з натуральних матеріалів – дерева, сіна, соломи, шишок, жолудів, сушених фруктів, навіть солоного тіста. Свої роботи учні представляли у 3 номінаціях – новорічна композиція, галицькі сувеніри та різдвяна атрибутика і дідух – різдвяний дух. Найскладніше, звичайно, брати участь в 3-й номінації, оскільки тут треба і народознавчий аспект, і знати добре традиції, тому, власне, на сьогоднішній день виробів в даній номінації є найменше. Цього року є наймасштабніша, мабуть, виставка за останні роки, тому що до участі в виставці долучилися не тільки представники районів, але і представники об'єднаних територіальних громад. Родзинкою виставки є й те, що кожного разу конкурсанти виготовляють символ року. Напередодні 2018-го – це собака. У Тернопільському обласному центрі еколого-натуралістичної творчості, де вже традиційно організовують таку виставку-конкурс, заступник директора каже, що з кожним роком роботи стають все кращими. З кожним роком все кращі роботи, все більш удосконаліші роботи, тому що приїжджають школярі, учні з різних громад, з різних загальноосвітніх, позашкільних навчальних закладів. Вони дивляться, спостерігають за тим, як інші представляли, тобто діляться досвідом, щось для себе можуть почерпнути. І удосконалюється техніка виконання робіт, і це приємно. Найкраще відібрані роботи повезуть на всеукраїнську виставку до Києва. Також деякі роботи виставлять напередодні Різдва в Українському домі «Перемога» у Тернополі. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.